Радіо на дотик. На дотик. Вітаємо улюблених дотичан. Тішимося, що маємо для вас подарунок. Мені так подумалось, що взагалі цей мистецький форум «Тарасов парк», на який ми наважилися і який зробили у Запоріжжі, він такий прямо дар. Дар для організаторів. Ну, принаймні, я його саме так відчуваю. Сподіваюся, дар для Запоріжжя, для відвідувачів, бо дуже цікаві учасники, дуже цікаві ті, хто приїхали і своїм мистецтвом, своїми думками, своїми почуттями, своєю позицією його творять. І це все разом творить щось особливе в Запоріжжі. Я ще не готова це артикулювати і вербалізувати якось, щоб сказати, що саме, але відбувається щось дуже важливе. І надзвичайно приємно, що ми до цього дотичні. Ну, а що за подарунок зараз? У нас в гостях актор театру і кіно, який приїхав взяти участь у мистецькому форумі «Тарасов парк». І от ще зранку щойно з'ясували, в 6:30 він був в Києві. І ну, практично щойно з потяга приїхав зараз до нас в студію на зустрічі з дотичанами. Ну, а далі на ту подію, яка відбуватиметься, яка стане фінальною на цьому мистецькому форумі. Отже, Дмитро Олійник. Артист театру і кіно, тому що будемо і про театр, і кіно. Ну, а якщо театру, то це Академічний театр драми і комедії на Лівому березі і театр «Золоті ворота», Київський театр. Вітаю, Дмитре. Вітаю. Вітаю всіх слухачів вашого прекрасного радіо. Дуже дякую за запрошення на розмову. Мені приємно бути вкотре в Запоріжжі. Я не так часто тут буваю. Люблю це місто і дуже радий, що сьогодні тут. Я хочу почати все-таки з мистецького форуму, на який ви приїхали. Так. А доведеться і про театр, і про кіно, і ще й про радіо я хочу вас проспитувати, бо у вас теж є дотик і до радіо. Але давайте мистецький форум. Ну, коли до вас звернувся, я так розумію, що Максим звернувся з цією пропозицією, що саме? Ну, бо, наскільки я розумію, вам сьогодні виїжджати назад, тобто графік роботи щільний. Це не те, що не знали, чим себе зайняти. Але обрали все-таки бути у нас в Запоріжжі на цьому форумі. Чому? Так, тому що вважаю, що це доволі важливий захід, який потрібно підтримувати для того, щоб... Ви знаєте, от я приїхав з Києва, і стереотип такий, що, ну, скажімо так, міста, особливо зараз, які близькі до лінії бойових зіткнень, в культурному плані зараз все доволі важко. І хочеться підтримати людей, тому що хочеться те, щоб люди розуміли, що культура живе, і в Запоріжжі ти можеш приїхати, ти можеш поспілкуватися з людьми, ти можеш подарувати частинку, можливо, якогось, знаєте, натхнення. А це дуже-дуже важливо. І, можливо, чимось зарадити, і сказати людям, що культура живе, ми тут, ми є, ми працюємо, і зламати цей стереотип, що в містах, які близькі до ліній бойових зіткнень, культура вимерла. Або десь там на паузі, так, або чекає десь кращих часів, так, тому, це не на часі. Так. Тому так, максимально хочеться зараз брати участь для того, щоб підтримати такі заходи. Тим паче, мені видається це дуже важливим. Зовсім недавно у нас був Андрій Зелінський, священник, капелан, політолог, і ось він розповідав про ці зорі. Запалювати зорі в очах навпроти тебе – це і є те, що робить культура, і це те, що так само важливо, як і зі зброєю в руках захищати Україну, бо наш ворог сьогоднішній і ця війна сьогоднішня про сенси. Саме і так, погоджуюсь з вами. Вчора ми спілкувалися з істориком Олександром Алфьоровим, і він дуже докладно розповів, що уникнути цієї війни було неможливо. Саме тому, що наш ворог з іншого боку цивілізації, і нам дуже важливо ось цю цивілізацію в собі плекати.
Ви погодились на, ну, якщо можна, так, щоб не спойлерити, хоча наш запис, я думаю, вийде вже після того, як ви виступили. Так. Тобто будуть ті, хто його побачили, і надзвичайно приємно, що ну, максимально заповнена зала, і вже нам довелося за 2 дні закрити реєстрацію, тому що там більше не поміститься людей. Але от ті, хто не помістяться, і ті, хто будуть, бо ми в інтернеті, тобто будуть запоріжці, які в усьому світі зараз перебувають, і не тільки запоріжці. Що, чому Кафка? Чому кохана Кафки? Чому кава? Ну, тобто, що це? І я так розумію, що це прям народжується от як сама вистава просто от зараз, коли ми тут сидимо. Так, я би сказав, що це певною мірою такий перформанс, де буде звучати джаз, де будуть звучати листи Кафки. На мою думку, один з найталановитіших і найвідоміших німецькомовних письменників 20-го століття. Чий вклад, напевно, ну всі знають його твори, як мінімум читали «Перевтілення» 100%. Ось. І саме зараз роковини його смерті 100 років, в 2024 році, 100 років з, в принципі, з дати його смерті, смерті, так. І ми вирішили з Максимом, що це буде такий формат доволі несподіваний, тому що ми всі ті, хто читали Кафку, або хто ще тільки знайомиться з його творами, він викликає доволі, коли читаєш його твори, напевно, викликає якісь такі тривожні думки, депресивні. Тобто є теж певна таке стереотипне мислення на його творчість. А ми вирішили взяти листи його, які він писав до своєї коханої в 1920 році, Мілени. Прізвище в неї зараз Мілена Єсенська, це журналістка і письменницька, письменниця, перекладачка чеська. І у них в 20-му році спалахнула таке невеличка любов, невеличка пристрасть. Вона була заміжня в цей час, і це нещасливе кохання. І ми взяли цей блок його листів, які він писав до неї. І саме під джаз, під смачну каву, ми зачитаємо це гостям і жителям міста Запоріжжя. От такий перформанс буде. Можете сказати, ну, але листи сумні, чи все одно, якщо це про кохання, то там... Ви знаєте, вони... Світлий сум. Кохання, навіть сумне, це найпрекрасніше, що може бути в світі, мені здається. Тому вони певною мірою, звичайно, сумні, але сповнені надії, сповнені віри в те, що все буде найкраще, все буде краще. І, власне, я думаю, що це більш світла історія, ніж якась така сумна чи депресивна. Ну і, може, це якраз про це переживання і смакування моментом. Бо нам дуже, ну, ця війна нас вчить жити тут і зараз, і цінувати кожний момент. Звичайно. Бо якось ми так ще, особливо хто з радянського часу, наштамповані оцим плануванням і життям або після, або спогадами до. А ось тут якраз ми вчимося жити і так, цінувати, і смакувати стані війни ці моменти. В стані війни саме такі відчуття, що тобі потрібно жити тут і зараз, важко щось запланувати. Тому так, я з вами погоджуюся, це саме про це теж. Кава буде наша, запорізька, і це дуже-дуже приємно, а джаз буде київським. І я от не знаю, зараз або спростуйте, або погодьтеся, ви з цими джазістами не працювали ще. Тобто ви з ними теж це все буде ось імпровізація. Так, це буде імпровізаційна така історія. Звичайно, ми зараз з ними зустрінемося. Угу. От, і півгодинки буде порепетирувати. Так, у нас буде момент, де ми, ну, у нас є план, як це зробити, і це певною мірою буде теж імпровізаційна така історія, де я буду читати листи, а хлопці будуть імпровізувати джазово. Тобто це навіть цікаво подивитися, як сам перформанс, мені здається, таке експериментальне, але доволі жива історія, яка може народити щось дуже цікаве. Так, ну це дивитися будуть ті, хто прийшли. А вам як дивитися? А, ну, мені треба. Ні, мені по відчуттям буду намагатися вловити ритми. От відчуття – це про театр, а в кіно все-таки сценарій, чи як? От ви артист театру і кіно. Яка ваша іпостась вам, ну, ближча? Де вам комфортніше? Де вам як вдома?
Ну, скажімо так, це театр все ж таки. Так. Я дуже люблю театри свої, в яких я працюю. Театр драми і комедії на Лівому березі Дніпра. І маю більше досвіду. Намагаюся розвиватися в цьому плані. Кіно теж я дуже люблю, але з кіно в мене любовна історія рідше трапляється, але, слава Богу, трапляється інколи. І це таких два самобутніх мистецтва. Але, звичайно, більш вільно і більш натхненно я, звичайно, почуваю себе в театрі. В театрі є різні форми, є перформанси, можуть бути документальні якісь вистави. Кіно, зазвичай, ну, той досвід, який я мав, це кіно сценарне, художнє кіно. Звичайно, це може бути на якихось історичних подіях, але теж в тебе там є сценарій, де ти безпосередньо в певних рамках цього сценарію мусиш працювати. Звісно, я зараз говорю як запоріжанка. І те, що ви робите в театрі, ну, більшості запоріжців мені невідомо. А ось те, що ви робите в кіно, і, власне, про вас ми знаємо з кіно. І «Крути» 1918, і «Таємний щоденник» Симона Петлюри, ну і, звісно, «Будинок слова». Ну і «Будинок слова», він найбільше звучить, і він найбільше свіжі враження. І коли дізналися, що їде головний негативний персонаж фільму «Будинок слова», збудилися всі. Розкажіть, дякую, приємно. Розкажіть, як вам вдалося стати найбільшим негативним персонажем «Будинку слова»? Бо розповідали, що ви зовсім на іншу роль мали, ну, претендували, не знаю, ну, йшли пробуватися, і тут ось так. Ну, і далі все, весь цей шлейф з Владимиром Владимировичем пов'язаний. І так воно і пішло. Так, так. Насправді. Так, я потрапив туди на проби, на іншого персонажа, на художника тих часів, Анатолія Петрицького. Ух ти. Але під час фінального драфту сценарію цей персонаж був вирізаний, тому що на всіх не вистачило сценічного часу. Але режисер, коли я був на пробах, подивився мене, познайомився зі мною. Через певний час мене запросили спробувати себе на роль головного антагоніста в цьому фільмі. Володимира Володимировича Акімова. І так все так закрутилося, і так дійшло до того, що ось 24-му, аж 24-му, 18-му проби, 18-му був знімальний процес. Ага, з 18-го, так. Так, угу. А в 24-му нарешті кіно вийшло в широкий прокат. Звичайно, хотілося, щоб воно... В Києві до сих пір в деяких театрах ще прокат триває, але хотілося б, звичайно, щоб і інші міста України продовжили, але такі обставини, це вже, скажімо, я не зовсім компетентний в цих речах, як відбуваються ці всі процеси прокатні, всі історії. Але вже дуже багато чекають, коли ж нарешті можна буде в Ютубі подивитися. Так, сподіваюся, що рано чи пізно все ж таки кудись на якусь стрімінгову платформу цей фільм потрапить і можна буде подивитися широкому загалу тим людям, які не мали змоги потрапити навіть в кінотеатри з невеличких містечок, наприклад. Я щиро вірю в це і дуже хочу, щоб так трапилося в найближчі часи, щоб можна було побачити. Змінилося ваше життя після того, як Владимира Владимировича Акімова побачив широкий загал і сильно не полюбив, і прям сильно радів тому, що він таки помер? Я радий і дуже щасливий, коли раптом десь, можливо, зустрічаються люди, підходять до мене і запитують, а ви це отой, так? Я кажу, так. Вони кажуть, ми вас так ненавиділи. Я кажу, дякую, спасибі, це дуже великий комплімент. Звичайно, хотілося, щоб ще більше людей подивилися цей фільм і щоб ще більше людей зненавиділи. Сподіваюсь, коли це буде на стрімінгових платформах, ще більше людей матиме змогу подивитися. Тому що зараз все ж таки, хоч і прокат був доволі успішним, як для українського кіно на історичну тему так. Чорно-білого. Так. Але з одним кадром кольоровим. Так, з одним кольоровим кадром. Але хочеться, щоб ще більше людей подивилися. Але життя моє поки що не змінилося. Я навпаки щасливий, що цей фільм трапився і його побачили люди і матимуть змогу подивитися, оскільки він, мені здається, цікавим глядацьким кіно на дуже важливу тему, яку досліджувати і розбирати, і ідентифікувати себе як самобутня нація з унікальною культурою і з тими митцями, які не встигли зробити
стільки всього хорошого і геніального. Як могли б для того, так, щоб... І тому... Щоб не було цієї війни, так. Да. Але тут, знаєте, після показу в Запоріжжі було обговорення в кінотеатрі, де відбувався показ, а потім ми ще в ефірі це обговорювали. Ну, тобто це ті стрічки, які потребують обговорення. І дуже добре, що люди долучаються. На жаль, мало зараз є платформ, де можна це робити. І це теж про що в медіа важливо, і, на жаль, цього мало в медіа. Ось тому, може, зараз ми на медіа перескочимо, а потім ще на театр. І, знаєте, тут важливо, що лунали моменти не просто, що хто відчував, а дійсно підтягувалася історія, бо там же і історія не до кінця розкрита, і та ж смерть, Львов, ну, там же ж невідомі всі деталі, але надзвичайно відчувається ця потреба, прям спрага це все відкривати для себе, це як жива вода, яку у нас відібрали. І тут цікаво, що ви кажете історичне, ну і про Петлюру історичне кіно, і Крути історичне кіно. Що? Ну, це ви відчуваєте, що є цей запит? Наскільки ви відчуваєте цей запит і себе в цьому запиті? Мені видається, що саме зараз дуже є великий запит на вивчення, розуміння своєї історії, тому що, скажімо, до повномасштабного вторгнення велика частина суспільства і... Ну, навіть в моєму оточенні, і я, напевно, і про себе кажу, теж не приділяли такої великої уваги безпосередньо цим історичним постатям українським, тим митцям, чи тим політичним діячам, чи тим больовим точкам нашої історії, як Крути в 19-18 році минулого століття. І зараз є оцей запит на впізнавання, на глибше занурення в ті процеси, в ту історію, в вивчення тих чи інших митців. І якщо після цих фільмів глядач, який подивиться, піде після «Будинку слова», скажімо, в якусь книгарню і купить книгу Хвильового, і буде його не асоціювати не як людина, яка написала щось дуже моторошне, як я, романтика. Я з шкільної програми пам'ятаю, що ми читали, Василь, у нас було якось так моторошно, якось нудновато. А потім почне відкривати його творчість і розуміти, що це був дуже європейсько теж налаштований такий письменник з цікавим баченням. І його друзі, і ті, хто його оточували, жили в цьому будинку, теж були доволі унікальні і цікаві. І там просто надзвичайні твори. І якщо це дасть поштовх одній-двом людям краще дізнаватися, значить ці фільми потрібні і потрібно, і хотілося, щоб більше їх знімали. Звичайно, є інше питання, те, що зараз ми переживаємо доволі складні часи. І зрозуміло, що фінансуванням важко. І треба розуміти, які теми треба висвітлювати, що це за теми, як до них підходити, щоб дуже зробити... Дуже важливо їх висвітлювати так, щоб це не було там шароварщини. Так, так, щоб це не було... Щоб це не... Щоб був смак, щоб не було несмаку, тому що якщо зробити все дуже швидко, то можна просто, напевно, зробити не дуже якісно, і глядач втратить інтерес до того чи іншої проблеми. Да. Тому тут треба підходити комплексно. Сьогодні теж про це говорили з Олегом Михайловим. Він казав про те, що як на початках всі кинулися волонтерити, і це важливо. Але він каже, поки ви волонтерите, то графомани пишуть. І тут важливо, кожному треба бути на своєму місці і виконувати свою роботу, і розуміти, що це важлива робота, важлива для перемоги, на шляху до перемоги. У нас написано на дошці, це в перший вівторок повномасштабного вторгнення. Ми виходили в ЕТР і думали написати перший вівторок війни. А потім перший вівторок на шляху до перемоги. Це було 1 березня, на шляху до перемоги. І думали, кілька вівторків на шляху до перемоги. І ось ми 130-й вівторок вже, вже 131-й вівторок. Угу. Але тут про те, що важливо кожному і кожній робити своє. І ось мені цікава ця ваша захопленість радіо і те, що ви були на радіо. От щось про це, цю історію я почитала, що ви якось дотичні до радіо теж були. Так, це дуже-дуже давно було насправді, ще мої студентські роки. Та ладно, давно. Ні. Це був 2012-13 рік. До війни, ладно, тоді це дійсно дуже-дуже давно. Так, це вже минуле життя. І я певний...
будучи студентом, певний час підпрацьовував на радіо звукорежисером і декілька своїм голосом декілька роликів вступних до певних програм записував, мене використовували, тобто нічого більше. Я думала, що ви подкасти вели. Ні, на жаль, ні, не дійшов, тому що все ж таки потім зрозумів, що трішечки воно відволікає від навчання, вирішив зробити ставку на навчання і професії. Професії артиста, так, актора. Актора саме. Актора, тому... театру і кіно. Але все одно про медійний простір, ну тоді вже як споживач. Що, на вашу думку, важливо сьогодні, щоб там було, і чого, щоб там не було? Якщо дивитися з точки зору українського кіновиробництва, я гадаю, що зараз дуже хороший час для документальних історій безпосередньо. Якщо ми хочемо висвітлювати теми війни і все, що пов'язано з повномасштабним вторгненням, то гадаю, що найкраще це можуть сказати виключно документальні фільми. Тому що ми бачимо кейс «20 днів у Маріуполі», «Оскар». І тому що є доволі великий ризик, якщо це художній фільм на якусь з тем, які дуже болючі зараз, це може бути не співпадати з тим досвідом, який отримали люди безпосередньо, які зіштовхувалися там чи з полоном, чи з окупацією, чи ще з чимось, які мають якийсь травматичний досвід. І історичне кіно може викликати у цих людей доволі негативну реакцію на те, що... Тому мені здається, що зараз, якщо з точки зору художнього кіно, звичайно, можливо, це могли би бути дуже цікаві фільми, щось на історичні теми. Художні, скажімо, як і «Будинок слова», хоча він знятий ще до повномасштабної, шукати теми з минулого, які вже, можливо, опрацьовані істориками, і тими людьми вже вони пережиті. То, але мають такі серйозні паралелі. Так, але мають паралелі. І таким чином висвітлювати і... працювати на самоідентифікацію нації нашої. От це особисто мій запит. Я з задоволенням ходжу на документальні фільми, а якщо це художні українські, які зараз виходять не так часто, то зазвичай це щось або історична тематика, або якась така легка історія. Ну там, скажімо, як про Кузьму, я «Біда Берлін» і так далі. Як споживач, я б хотів такі зараз дивитися. А там далі треба опрацьовувати і розуміти, як взагалі працювати з цими темами, які саме зараз резонують. Свій час, всьому свій час. Тобто документалістика, такі документи доби, свідчення доби того, що переживаємо з перших вуст, з вуст тих, хто дотичний, і художні. А якісь обговорення? От наскільки, яке б вам цікаво було слухати обговорення або брати в ньому участь? Наприклад, я знаю, що велика кількість людей з кіновиробництва, не тільки режисерів, але й які працювали в командах всередині майданчику, це різні професії, це і, можуть бути і художники по світлу і так далі, тобто там велика команда, дуже велика кількість талановитих людей зараз змінили свою професію. І взяли до рук зброю, і це не тільки актори, не тільки режисери, але і люди кіновиробництва, які в процесах знаходяться, сценаристи, художники і так далі, художники по костюмах і всі департаменти. І багато хто, на жаль, вже їм загинув, і цікаво було б, можливо, поговорити про цих людей. Імена, знаю, як у Максима Кравцова, що таке війна імена. Щоб... Щоб це не було так статистикою, щоб це... За кожною статистикою стоїть жива людина зі своїм світом, а тим паче, що українське кіно тільки-тільки-тільки починає формуватися, і коли туди йдуть дуже... на війну йдуть дуже... талановиті люди, які могли б це кіно надалі розвивати і робити його ще кращим.
І коли ми втрачаємо, на жаль, таких людей, то це великі втрати. І про ці втрати теж треба говорити. То... На такі теми було б мені. Це дуже важливо. Тут дуже важливо просто дійсно імена і історії, які були, і які не відбулися, але це не про смерть. А це от ми казали про Кафку, що роковини його смерті, якщо дивитися на смерть як на народження для неба, то тоді це про життя, про продовження життя вже, от як Тарасов парк, це справа Дениса Тарасова, яка дуже важлива для Запоріжжя і запоріжців. І цей фестиваль – це про те, що ми продовжуємо цю справу ще й в такому метафізичному вимірі, що дуже-дуже для нас важливо. Вже промчали хвилини нашої розмови. Давайте ще, якщо можна, на завершення, що зараз в театрі, які зараз для вас цікаві роботи, ну, ваші особисто, колектива, і от просто привідкрити ці лаштунки. Ми зараз працюємо в театрі драми і комедії «На лівому березі Дніпра» з режисеркою з Харкова Оксаною Дмитрієвою, яка привозила так на форум свої вистави. Так, Ігор Теп і Жираф Монс, це її вистава. Так, так. Ага. І ми от, вона відпустила мене з репетиції, сьогодні у нас були репетиції. І я ага, сама не приїхала? Ага, добре. Так, працює зараз дуже активно з колективом, і ми зараз працюємо над Шекспіром «Отелло». Опа. І здавалось би, ну, люди одразу ж там згадають Хустинку, Мавра, ну, Дездемону, задушили. А ми, Оксана разом з командою, так. Запропонувала подумати і попрацювати над темою травм. І однією з тем, яка буде фігурувати в цій виставі, це травма на війні. І тому що сам Отелло – це полководець, Яго – це полководець, вони пройшли дуже бої великі. Угу. І як ця війна впливає на них, які травми вони отримують, і що саме далі відбувається. Тобто ми зараз досліджуємо тему посттравматичного стресового розладу, і не тільки про чоловіків, але й про жінок теж, і про всіх взагалі дотичних, тому що тою чи іншою мірою ми всі травмовані цією війною, і цивільне населення, і наші військові. Тому ми однією з тем цієї вистави, ми ще працюємо, тільки-тільки почали, там 2 тижні, там будуть ще декілька тем, але однією з цих ми звертаємо увагу на цю проблему, на цю історію, щоб подивитися, тому що нам всім, нашому суспільству, після закінчення, після нашої перемоги доведеться працювати над самим собою в першу чергу, і також буде багато ветеранів за різним досвідом, і нам треба буде вміти комунікувати, хто не матиме бойового досвіду. І все одно це доволі комплексне питання психологічне. Тут взагалі говоримо про те, що за ці 2.5 роки повномасштабне, повнокровною, а ще додати ті 10, які з 14-го, дуже різний досвід переживання горя, переживання травми кожним і кожною з нас між собою дуже сильно розтягується цей, ну, тканина суспільства рветься просто по нитках, і мистецтво це, мабуть, найсильніший мотиватор єднання, при тому, що всі залишаються в своїх, але і тут оце єднання якесь таке невидиме відбувається. Це те, що ми сьогодні переживали на Жирафі Монсі, вчора на Вертепі. А в Отелло яка у вас роль? Яго. О. Ну, прямо ж хочеться приїхати в Київ або запросити сюди театр, щоб приїхав в Запоріжжя, і ми могли тут в продовження нашої... Це чудова ідея, залюбки, так. Я з задоволенням, і, можливо, навіть в майбутньому, думаю, могли би приїхати. Починаємо мріяти і вже працювати над тим, щоб все відбулося. Дуже вам дякую. Наостанок кілька побажань радіо «На дотик», тобто у нас і глядачі, і слухачі, яких ми називаємо дотичанами, нашим дотичанам. Не втрачайте віри, все буде добре, працюйте максимум, щоб бути корисним для нашої з вами спільної перемоги. Знайте, що зараз це той шанс, коли ми повинні максимально об'єднатися і зробити все можливе, щоб перемогти в цій війні. Дуже дякую, Дмитро Олійник, актор,
театру і кіно, учасник мистецького першого, бо ми про історичність, першого мистецького форуму «Тарасов парк» у Запоріжжі. На дотик, на дотик.